Реформы в Украине идут полным ходом. Об этом во время поездки во Львовскую область заявил президент Петр Порошенко. Там он открыл завод и новую школу. По словам главы государства, за последние несколько лет проведены 144 реформы, которые приближают страну к членству в ЕС. Все они прописаны в ратифицированном соглашении с Евросоюзом, которое вступает в силу с 1 сентября. Кажуть, найважче проводити реформи в часи війни. Ми продемонстрували. У нас не є, не було і не буде іншого вибору. І тому я пишаюся, що ми з вами зробили за ці 3 роки більше, ніж за 20 попередніх років. Які зараз стоять у нас завдання? Чітко розписані в угоді про асоціацію. Що і коли нам треба робити? Якщо сформувати 2 словами, якою має бути Україна? Європейською? Так. Демократичною? Так. Вільною? Так. Але зараз наше перше завдання – Україна має бути успішною країною.